У Сумах відкрили клуб «Дівчата». Це дружній простір для жінок, що функціонує в межах проєкту «Інтеграція гендерно-трансформаційного підходу у роботу спеціалістів, які працюють з дітьми». Цей проєкт ми розпочали з ЮНІСЕФ 2 місяці тому, в травні цього року. І в ньому є 2 великі компоненти. Перший компонент – це відкриття цих безпечних просторів, і сумський – це вже 3-й подібний простір по Україні. Другий компонент – це гендерно-трансформаційне батьківство і освіта. Тренінгові програми для вчителів, соціальних працівників, психологів, патронажних медсестер, лікарів першої ланки щодо того, як їм працювати з сім'ями для того, щоб викорінювати гендерні стереотипи в сім'ях. Тут жінки та дівчата можуть отримати допомогу фахових спеціалісток, психологічну підтримку, юридичну консультацію, соціальне сприяння. Усі послуги безкоштовні та конфіденційні. Плюс ми будемо тут проводити лекції, тренінги, майстер-класи, спорт, дитячі якісь штуки, просто для того, щоб жінки мали куди піти отримати це дозвілля. Ми називаємо цей простір безпечним простором для жінок, тому що кожна жінка може поділитися своєю проблемою і звернутися за підтримкою і вирішенням цієї проблеми. Особливістю цього простору є, що це простір виключно для жінок, і сюди можуть заходити діти, але не можуть заходити чоловіки. Пані Олена, мама 2 дітей, каже, важливо, що в офісі не тільки надають підтримку жінкам, а й створено комфортні умови для цікавого дозвілля малечі. Дуже задоволена, що піклуються про жінок, про дітей в такий нелегкий час. У нас є змога вийти з дому, відволіктися, приділити собі увагу, покращити, познайомитися з іншими людьми, покращити своє ментальне, психологічне здоров'я. Аналогічні центри підтримки вже працюють у Бучі та Полтаві. В цих центрах будуть стаціонарно працювати такі експертки, як психологиня, соціальна працівниця і юридична консультантка. Відповідно, вони будуть надавати кожне свій світи послуг. Але також соціальна працівниця буде володіти інформацією, куди перенаправити жінок, якщо вони потребують чогось, що ми не можемо, наприклад, дати. Жінки зараз залишилися в умовах війни, самі чоловіки воюють, захищають нашу країну. Жінки з дітьми стоять на своєму фронті. Хто на соціальному, хто на культурному, хто на освітньому, на медичному. Тобто жінки тут, в тилу, забезпечують таку ж саму перемогу, як чоловіки на фронті. Тому такі простори, незалежно від того, чи потерпає жінка вдома від насильства чи ні, вони необхідні для жінок. Незабаром дружній простір для жінок і дівчат з'явиться у Харкові та Павлограді. Вони мають запрацювати з серпня цього року. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини СТС.